було 4 влучання кадрів. На жаль, є троє людей, які загинули. На теперішню хвилину ми маємо 23 людини, які отримали поранення. Крім цього, влучання, яке було біля житлового будинку, воно накоїло дуже багато біди. Зараз тривають рятувальні роботи, бо ми не розуміємо, можуть бути і під завалами люди, тому будемо шукати. Жінка виходила з тролейбуса, тут зупинка громадського транспорту, бо це основна артерія міста, транспортна артерія міста, і вона, на жаль, загинула. Крім цього, ще є жінка, яка в важкому стані перебуває у лікарні. Що стосується водія, то, на щастя, він не постраждав. Це були влучання в різних локаціях міста. Якщо це влучання було практично по центральній частині міста, то інші три каба були влучання виробниче підприємства, але воно знаходиться досить далеко від того міста, де зараз ми перебуваємо. Постраждали дуже багато, бо люди перебували у своєму житловому будинку. Ви розумієте, що сьогодні вихідний день, субота, і люди перебувають у будинку, чи то їхали по своїм справам, бо тут поряд розташований супермаркет. І, звісно, я вже казав, що це одна з основних артерій транспортних міста, тому завжди дуже багато людей. Крім цього, тут розташований автовокзал, і він, до речі, теж постраждав. Тому вихідний день дуже багато людей, і вони отримали такі важкі поранення. Всім людям, які потребують, до речі, ми надамо житло. Це буде тимчасове житло, у нас є така можливість у гуртожитках. Крім цього, зараз вже працюють наші комунальні служби. Хочу сказати, що руйнації дуже серйозні. Нам прийдеться зробити таке обрушення 2 етажів, бо навантаження дуже велике. І після завершення рятувальних робот будемо обрушувати ці 2 етажа. Крім цього, зараз працюють наші проєктанти вже на місці, бо потрібно буде повністю змінити покрівлю, бо вона вщент розтрощена. Будемо відновлювати цей будинок і маю надію, що до опалювального сезону всі люди будуть перебувати вже з підготовленими квартирами. Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. 22 червня о 1:45 в селі Підлеман внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватні домоволодіння, 3 магазини, приміщення дошкільного закладу, будинок культури, 2 автомобіля. О 22:53 в селі Вільхівка після влучання кабом на відкритій місцевості пошкоджено скління вікон приватного будинку. О 16:00 в селі Кирилівка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено магазин, дитячий садок, 2 приватні будинки. О 15:00 в селі Липці влучання каба в раніше зруйновану пожежну частину. Зруйновано паркан та частково будівлю резервного гаражу. О 14:46 в селі Борова внаслідок обстрілу частково зруйновано продуктовий магазин, пошкоджено автомобіль, 10 приватних будинків. 21 червня о 10 ранку в місті Вовчанськ 2 працівників Укрпошти потрапили під обстріл ворожого БПЛА. В результаті загинула жінка, травмовано чоловіка. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили 1 пожежу в Ізюмському районі області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів. У місті Харкові під час купання потонула 12-річна дівчинка. Подія сталася увечері 21 червня на водоймі Журавлівського гідропарку у Київському районі. Дитина купалась самостійно без нагляду батьків. Від початку активних дій ворога з населення пунктів евакуйовано 11 951 особу. З них 925 дітей та 278 маломобільних осіб. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. На Харківському напрямку активних наступальних дій ворог не проводив. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень збільшилась до 14. Окупанти атакували в районах Сеньківки, Степової Новоселівки, Стальмахівки, Берестового та Піщаного. 10 атак відбито без успіху для противника. 4 ще тривають. Марія Солйов, Дмитро Нгоєнта, Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував Україну ракетами та дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 16 ракет різних типів та 13 ударних БПЛА. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 25 повітряних цілей. 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 1 крилату ракету «Іскандер-К» та 13 ударних БПЛА типу «Шахет». Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження у Івано-Франківську. За даними ДСНС, ворог вдарив по навчальному закладу у місті. Відбулося загоряння, що було оперативно ліквідовано. Один із корпусів частково зруйнований, інші зазнали ушкоджень. Також вибито вікна у житлових будинках. Попередньо без постраждалих. У Волинській області внаслідок атаки сталося 2 пожежі у господарській будівлі та житловому будинку. На щастя, без потерпілих. За даними «Укренерго», пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Запорізькій та Львівській областях. Це була 8-ма комбінована атака на енергоінфраструктуру України. В Запоріжжі постраждали 2 енергетиків. Вони знаходяться у лікарні. Триває огляд обладнання та аварійно-відновлювальні роботи. Відключення світла сьогодні без змін. За даними Міненерго, у зв'язку із останніми обстрілами збільшення обсягів обмежень споживачів не планується. Графіки відключень будуть застосовуватися з 16 до 24 години у всіх регіонах України. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Південна Корея може почати постачати Україні системи протиповітряної оборони і 155-мм артилерійські снаряди. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на джерела в уряді. Раніше Південна Корея постачала Україні тільки нелетальну зброю, дотримуючись політики, що забороняє надавати летальну зброю країнам, які перебувають у стані війни. Міноборони про електронні повістки для українців. Наразі, згідно із чинним законодавством, поняття електронної повістки не існує. В застосунку «Резерв Плюс» немає такого функціонала. Зі свого боку, можу сказати, що робота над електронними повістками у «Резерв Плюс» зараз не здійснюється, заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За її словами, поки не буде прийняти відповідне законодавство, робота над електронними повістками не може початися. Це перемога всієї моєї команди і всіх харків'ян, до речі, що ми створили такі умови для дітей, але ми були вимушені створити. І від гарного життя це з'явилася така метрошкола. Потім ми побудували справжню підземну школу під землею, і вона вже працює, хочу сказати. Але чому так сталося? Бо неможливо було відкрити школи такі, які вони у нас є. Як завжди, ми відкривали 1 вересня школи. І в нас залишався рівно місяць для того, щоб підготувати таке безпечне пространство для людей, для діточок. І ми зробили це. Вчителі мені розповідали, наскільки охочі сюди діти йдуть. І в них там не тільки особливе навчання, ще й класне харчування. Їм тут бургери привозять. Але разом з тим Харків поки що не може задовольнити бажання всіх дітей навчатися очно. Чи на наступний навчальний рік ви будуєте більше? Будуємо більше. Звісно, будуємо більше. Хочу сказати, що дійсно ми побудували за власні кошти цю підземну школу. Вона розрахована на 450 учнів в одну зміну. До речі, хочу сказати, вільного місця вже нема цієї школи. В 2 зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів. Крім цього, до 1 вересня з'являться ще школи. Ми починаємо будівництво таких школ і будемо у кожному районі. Так, звісно, не до 1 вересня, але у кожному районі ми будемо вимушені побудувати такі школи. Чому вимушені? Бо головне завдання сьогодні – закрити небо над Харковом. І це головне питання для харків'ян і головне питання для всіх. Позаду 11 років навчання, попереду доросле життя. Та навіть вже зараз вони довели, що не тільки молоді та амбітні, а вже сильні та незламні, як і їх рідне місто. Місто-герой Харків. У Немишлянському районі відбулись випускні вечори. Урочисте свято об'єднало разом самих випускників, їхніх педагогів та батьків. Ці шкільні роки мені запам'ятались дуже теплими, це були, мабуть, найкращі роки в моєму житті. Я познайомився з багатьма чудовими людьми, у мене було багато неймовірних вчителів. Я дуже завдячую всім вчителям, які мене вчили, завдяки яким я став таким, який я є. І я вважаю, що моя школа найкраща і моє місто так само є незламним, найкращим. І я планую все життя якраз таки жити, працювати тут заради Харкова і розвивати моє місто. Шановні випускники, я бажаю вам успіху, я бажаю вам того, щоб ви не втрачали надії на те, що ви справитеся з оціми своїми труднощами, які у вас є. Нічого страшного в цьому нема. Вітаю вас зі святом. Бажаю всього самого найкращого. Я вважаю нашу школу найкращою, оскільки наші всі вчителі дають не тільки базу знань, але й дають нам самовпевненість, надихають на самореалізацію, досягнення мрій. Тому я думаю, що я буду згадувати, звісно, бо вони зробили наш клас більш дружнім, і тому ми всі, як це сказати, у нас у всіх такі дружні стосунки. Я думаю, що у нас нам всім запам'ятаються ці 11 років. Попри все, хочу побажати дітям йти за своїми мріями, досягати успіху і перемагати. Всі найкращі випускники Немишлянського району були відзначені харківським міським головою під час урочистостей. Гість, вокальні танцювальні номери, виступи педагогів та самих винуватців заходу, випускників. Так вітали незламних в індустріальному районі. З одного боку, це дуже круто, тому що для мене відкривається мир зовсім інший, доросле життя. А з іншого боку, я прощаюся зі своїм дитинством. Шановні випускники, бажаю не загубитися в цьому житті і щоб ви завжди пам'ятали шкільні роки, тому що це незабутній час. Варто сказати, що взагалі шкільні роки для всіх нас вони найкращі, тому що ми ще діти, але вже потроху починаємо дорослішати. Це запам'ятовується достатньо надовго. Ці миті для мене зараз достатньо хвилюючі. Дуже хвилююся через вступ до вищих навчальних закладів, як і кожен абітурієнт, я думаю. І хотілося б побажати моїм колегам, також випускникам, вдалого складання НМТ, перш за все, вступу до мрійного вузу та взагалі здійснення всіх мрій та планів. Шановні мої випускники, мої однолітки, мої однокласники, я бажаю для вас знайти себе, відшукати те, що ви хочете для цього життя, свої плани, свої мрії, щоб ви знайшли свій шлях і прямували по ньому, і він не був тернистим для вас. Звичайно, сумно. Кожного разу дуже болісно відпускати дітей, але все ж таки це радісний момент, бо я пишаюся своїм результатом, я вболіваю за кожного свого учня. У нас є і медалісти, і учні, які досягли успіхів в спорті. в різних олімпіадах. Я пишаюся кожним з них і я щиро їм бажаю всім, по-перше, миру, по-друге, здоров'я, такого актуального вступу до омріяного вишу і, звичайно, знайти себе в цьому житті, обрати професію і, найголовніше, бути людиною, перш за все, з великої літери. Це те, чому ми намагалися навчати наших дітей. Щира подяка вам, наші дорогі вчителі. Ви навчили наших дітей, і цей багаж їм дуже буде потрібен у дорослому житті. Звісно, щирі слова подяки батькам, бо ви виховали найкращих дітей. Звісно, привітання вам, наші дорогі випускники. Так, на вашу долю випало вже дуже багато випробувань. Але ви, незважаючи на жахи війни, вчилися. І ви зробили це. Я хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху були тільки радості. Я хочу побажати вам мирного неба. Я хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося. І я хочу побажати нам всім якнайшвидше перемоги. Слава Україні! Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Випускний вечір – особливе та чарівне свято, свято якого немає в жодному календарі, але пам'ятають його усі. День, коли вчорашні школярі отримують путівки у доросле життя. У Харкові триває низка випускних вечорів. І сьогодні прощаються зі школою учні закладів освіти Холодногірського та Київського районів. Більше немає уроків, домашніх завдань та настанов. Випускники радіють, але все одно хвилюються. І майже не вірять, що сьогодні отримають заслужені медалі та довгоочікувані свідоцтва про повну загальну середню освіту. У Холодногірському районі із 514 одинадцятикласників медалями відзначено 60 випускників. 53 з них нагороджені золотими медалями, 7 – срібними. Зізнаються, що у період війни свято випускного стало справжнім сюрпризом. Ні, я навіть і подумати не міг, але я дуже на це сподівався. Ейфорія, чисті, радісні емоції. Я навіть не зможу описати, що я зараз відчуваю. Дуже класно все пройшло, дуже класно, що надали можливість виступити, показати Харкову нас, випускників. Я дуже радий, що це трапилося. Я дуже вдячний міському голові Ігору Терехову за те, що він надав нам можливість провести це свято, але також я хочу виразити велике спасибі всім вчителям та адміністрації Харківського ліцею номер 152 за те, що вчили всі ці 11 років та теж допомогли організувати це свято. Навчила дуже багато всьому, я навіть все не скажу, але дуже сумую за часами, коли ми саме ходили в школу навчатися, спілкування з однокласниками, з однолітками, вчителями. Це незабутньо і назавжди в моєму серці. Празднично. Хоч ми не на вулиці, але тут це дуже красиво. У мене немає слів. Як ви готувалися до свята? Я шила плаття, мені шила моя мама, дуже дякую їй за це. Я ходила на репетиції, ми дуже часто відвідували школу. Підготовка була дуже важка, але ми впорались. Школа мене навчила жити, мабуть, тому що батьки так, вони теж цьому вчать, але школа вона навчила працювати у команді та спілкуватися з людьми. Подальші плани – вчитися, вступити до інституту та жити і працювати на майбутнє України. Я у залі, як мене видно, ставимо лайки, чекаю на ваші я вподобайки. Вокальні, танцювальні номери, виступи педагогів, батьків та самих винуватців свята. Так вітали випускників у Холодногірському районі. Свято незламних випускників пройшло і у Київському районі. Усього випускників 11 класів 1087. З медалями закінчили 172 учня. Серед них 149 з золотими та 23 зі срібними. Випускний вечір пройшов у дружній атмосфері. Лунало багато теплих і зворушливих слів. Щасливі, талановиті, розумні, кращі з кращих ділилися своїми планами на подальше, розказали, про що мріють і яким бачать Харків без війни. Вступати у вищі навчальні заклади Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба. Здобути свою професію, яку я бажаю, стати офіцером та служити на благо нашої батьківщини. Як ви бачите Харків у майбутньому? Щасливе місто без війни. Коли всі повернуться сюди, вже буде ще більше людей. Просто гарне, щасливе місто. Це тяжка робота. Тобто я старалася, я хотіла золотої медалі, багато років хотіла, тобто я її досягла. Вступати планувала в Харкові або в інше місце, ще точно не можу сказати, а потім працювати або в Україні, або за кордоном. Що б ви побажали випускникам, своїм друзям, однокласникам на майбутнє? Щастя і ніколи не здаватися, якщо є якісь цілі, їх досягати. Початок війни був доволі напружений, його потрібно було перестояти, перетерпіти та йти у майбутнє. Планую вступати в Харківський університет НМТ. Хочу стати інженером програмного забезпечення. Було дуже багато різних івентів. Я від школи, наприклад, їздила в миротворчі поїздки, це теж було дуже цікаво. Були різні поїздки з класом, були різні свята у школі. Багато приємних моментів зі школи можу згадати. Школа подарувала мені багато друзів, знайомих та гарних вчителів. Не знаю, що ще. Багато спогадів, як добрих, так і смішних. З теплотою згадувати буду. Вальсом та піснями вітали випускників-медалістів Київського району. Запальним номером святкової церемонії став виступ директорів ліцеїв. Вітаємо випускників, та бажаємо всім випускників. Подаруємо наші серця, що щасливий був шлях майбуття. Харківський міський голова Ігор Терехов висловив слова подяки усім випускникам Холодногірського та Київського районів, їхнім батькам та педагогам. Побажав успіху, перемог та здійснення мрій. Сьогодні ви робите перший крок в доросле життя. Я дуже хочу, щоб ви завжди були незламними. Харків навчив кожного з нас не здаватися. Харків навчив кожного з нас не зупинятися, мріяти і, головне, досягати своєї мети. І тому я дуже хочу, щоб кожен з вас досяг своєї мети. У кожного з вас здійснилося те, що ви хочете. І я дуже хочу, щоб ви завжди були незламними харків'янами. І я дуже хочу, щоб разом після нашої перемоги ми відбудували і відновили наше славетне місто. Місто-герой Харків. Аліна Крумашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.